А що не видно? Беркута випускають. Козлови ті, які уничтожали, викупають. Поэтому собираемся не выпускать. Уже посмотри. Все, гляну. Рахую, что вам надо під Генпрокуратуру идти, а не сюди. А от ви підійдіть, заблокуйте, а не їздіть тільки на Майдани. Люди на Майдані гинули, їх розстрілювали саме беркутівці, а зараз їх хочуть відправити на суд і, скоріш за все, відпустити. Ну, людина, яка вбивала, людина, яка скоїла злочини взагалі, вона має сидіти. Чому їх відпускають? Випустіть, так. Показують фамілію. Фамілія сюди. Манукова. 4 чоловіка.